Маю оригінальний камуса контур і кріплення в них йдуть спереду скоба, а ззаду лижі кріпиться за допомогою ось такого гачка. І враховуючи, що хотілося трохи зекономити на другій парі скітурних лиж, то почав експериментувати з різними видами пластика. І взяв шматки труби каналізаційної, це жовта, рахується вуличною. На газовій плиті задав форму, потім ножем вирізав отвори і все робив по зразку ось цих оригінальних. Також зробив з сірої труби, вже більш масивніше. І також дістав шматок чорної труби. Ось такий він. Ще грубший пластик виходить. Теж рахується вулична. Вони є ще грубші. Але я думаю, цього достатньо. Зробив отвори. Також затестив, поклав в морозильну камеру на добу. Після цього, коли витягнув, перевіряв на згинання, чи трісне. І враховуючи те, що в морозильній камері температура не є надто низькою, але все ж таки, піддаючи пластик різним деформаціям, він не тріснув. Ось цей помаранчевий пластик мені найбільше не довіряє, не дає довіри, так як він має зовні покритий одним пластиком, а всередині він трохи такий спінений, але все одно для експерименту я лишив цю запчастинку на запас. Відповідно, якщо можна кидати їх в ремкомплект з собою. І це буде використовуватись ось цими комусами. Вони вже доволі старенькі, але був пришитий шматочок ремінця, і спереду була прошита скоба. Можна було ще більше зекономити ваги і пришити замість цього шматка ПВХ-мембрану. Так, як робить Black Diamond. У мене ще є Black Diamond оригінальні камуса. Там зекономили на вазі ще додатково. Ось так. Прошито в звичайному ательє. На станку для взуття. І ось тут так само. Цей шматок є оригінальним, а от на цих, наприклад, теж зекономив. Взяв сітку з магазину для ось такі сітки. Вони продаються в магазинах Ательє
У Львові в центрі купив, де продаються все для шиття, де нитки, гудзики, будь-яка фурнітура і ось така сітка. Доволі міцна, просто розрізав на декілька частин, що мені потрібно. Теж дешевий доволі варіант вийшов. Також для скітуру було вирішено використовувати ось такий черевик. Він в першу чергу був призначений для телемарк. Є така, була винайдена в Норвегії техніка пересування на лижах. Характерною для неї є ось такий подовжений носок, саме кріплення. І єдине, що я зробив, модифікував їх, це сам носок, і в нього були обрізані ось так було, і достатньо було обрізати з двох сторін носок, щоб він вліз в звичайне кріплення скітурівське. І все, тепер можна використовувати їх для скітуру. Також є гармошка така, доволі зручна. Вона, до речі, є в черевиках La Sportiva. І здається, ще якийсь бренд використовує. Черевики є доволі зручними. І жорсткими, 130 стоїть. От такі лайфхаки. І, до речі, щоб резина не підошви з часом менше розтріскувалась, а це цьому сприяє доволі сильні перепади температури і навантаження, які йдуть на резину, то достатньо її обробити спреєм силікону, що саме він і призначений для того, щоб зберегти резину. Той, що використовується, наприклад, для машинний силікон, так і називається, для салону, для гумових прокладок в дверях. Ось такі. Якщо комусь було корисно, то можете теж поділитися в коментарях своїми лайфхаками, хто що використовує.